робимо ямку, корінець, запихаємо корінець, дивимося, щоб сховалась коренева шийка, не завертався корінець догори, збоку робимо надкоп мечом, перший меч нажимаємо на себе, щоб витягнути воздух, видавити і прижати там внизу кореневу систему, після чого прижимаємо верхом. Після інструктажу бійці розбирають лопати, відра з посадковим матеріалом і вирушають на розмічену ділянку. Раніше на цих 60 сотках був сосновий ліс. Ця ділянка буде експериментальною, каже заступник директора Бершацького лісгоспу Микола Краснєєв. Тут садять горіх чорний, береку та дуби черещаті. Одні саджанцями, інші – пророщеними жолудями. Це жолуді дуба, вони всі відібрані, відкалібровані. Якщо ви звернете увагу, то кожен жолудь вже скільчився, тому що ми не можемо допустити, щоб хоча б один сіяний не зійшов. Це пам'ять про кожну людину. Поручну кожен жолудик перероблений, перебраний. І тільки ті, які скільчились, ті, які вже мають росток, будуть висаджуватися. Створення лісу пам'яті ініціювала Тростянецька спілка волонтерів та учасників бойових дій та волонтерів АТО і ООС. Її голова Анатолій Савченко розповідає, до зони бойових дій їздить із червня 2014 року. На сьогодні, каже, на сході України полягло 4 бійці з Тростянецького району. 10 померли, повернувшись з війни до дому. Втім, каже, ліс садять у пам'ять про всіх полеглих у боях на сході. Я саджу в пам'ять про Олександра Притеку, який перший загинув у 9-му батальйоні. Я саджу в пам'ять про Володю Куйбіду із села Демківка, який в добровольчому батальйоні Донбас. Саджу в пам'ять про Колю Мельника із села Цибулівка, який загинув у під Дебальцево. Я саджу в пам'ять, зрештою, про свого кума Олександра Черепаху, який загинув 31 січня 2015 року в селі Чорнухіно. Олександр Ільченко боронити Україну пішов після того, як дізнався, що загинув його товариш по Майдану. Він і ще багато хлопців, каже, і досі перед очима. У нас самий останній випадок був перед демобілізацією мою. Чоловік прийшов, на роботу ніяк не міг устроїтися, тому що от не хотіли щось за то брати його. Дочка хотіла вчитися, бо це ж життя, і мусив повернутися назад. Представте, він під Мар'їнкою 4 часа побув на позиції, на больничці. Прилетіла міна 120-та, зловив осколка. Притому був у броніку, рикошетом пішов осколок, пожив 2 години після поранення. Все, поїхав додому 200-м. Віталій на псевдокорун 2 роки прослужив у батальйоні «Айдар». Він – головний сержант танкової роти. Такий ліс, каже, важливий не лише в пам'ять про полеглих, але й для живих. Таке треба більше показувати якраз для пересічних людей, які далекі від війни. Нікому не секрет, що війна в Україні війною не названа. І війна коснулася маленької частини людей, тих, хто там воював, їх родичів, їх близьких. Загалом на території Обудівського лісництва ветерани бойових дій та волонтери разом із лісівниками висадили 4 тисячі саджанців і сіянців. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.